У Бердичі від трьома київськими гуртами спалахнув рок-фестиваль. Усю свою енергію учасники концерту спрямували проти СНІДу, вживання наркотиків та алкоголю. Організаторами спалаху були члени молодіжного руху «Фрідом» церкви «Новий час». «Фрідом» означає «свобода». Віруючі та присутні на фестивалі свободу сприймають по-різному. Це свобода з Ісусом Христом. Тобто ми віруючі движення, яке против наркоманії, которая против СПИДа. Ми представляємо, так сказати, можна сказати, церковь, ну, в мірі, тому що ми всі віруючі люди, і ми как бы, за здоровий образ житті, а в здоровому образі житті ну, нету там сексу, без, вернее, опасного або безопасного, він є тільки правильний, і тільки коли чоловік виходить замуж чи жениться, і коли це все, как бы, так сказати, правильно. Снідівський фестиваль відбувся у Бердичеві у 2005 році. Тоді у ньому взяли участь лише місцеві колективи. Наступний вже більш масштабний концерт пройшов у 2007-му. На ньому перед бердичівлянами виступали гості з Києва. Цьогоріч у міському палаці культури на сцені відіграли три київських рок-гурти – «The Revealed», «The Homebodies» та «All Done». Останні вже знають місцеву публіку, її смаки та інтереси. Щоправда, цього разу, кажуть, самі вони були дещо сируватими, оскільки грали у новому складі. Але все, що хотіли донести до молоді, донесли. Ми просто хочемо показати, що ми, що можна робити щось більше, ніж просто сидіти вдома на кроваті, смотреть, там, курити, пити. Мені кажется, лучше займатися музикою і щось доносити людям, ніж займатися чим-небудь. Ну, нехорошим, скажем так. Надеемся, будет больше таких вот фестивалей всяких, чтобы они тоже учились, как проявляться себя в музыке, на концертах. Гурти «The Revealed» та «The Homebodies» нещодавно повернулися із всеукраїнського туру, тож приїзд до Бердичева вважають своєрідним його продовженням. Своєю творчістю вони намагаються перебороти страшну хворобу, що захоплює Україну шаленими темпами. Усі учасники фестивалю – віруюча молодь. Вони називають себе врятованими і вільними від шкідливих звичок та впливу оточуючого середовища. В принципі, цілі групи для нас – це как бы, нести правильні цінності общества і говорити о том, что можно жить иначе, а не так, как весь ну, мир сейчас живет. Вот. Но цель сегодня тоже та же самая цель, просто как бы показать, просиять здесь, как бы показать, что тоже есть как бы молодежь, которая живет иначе, и которая имеет другие ценности, там, которая не ведет, там, ну, ведет здоровый образ жизни. Молодь, яка прийшла на рок-концерт, відірвалася наповну. Від галасу та стрибків біля сцени стіни палацу аж дрижали. Організатори планують влаштовувати подібні концерти хоча б раз на рік. Все залежатиме від фінансів. Щотижня учасники руху «Фрідом» проводять молодіжні зустрічі, на яких піднімають важливі для них теми алкоголю, наркоманії, статевих стосунків. Нам найголовніше, щоб молодь вона поміняла своє мислення, щоб вона как бы, була добрее, була, так сказати, неравнодушна к тому, що окружає її, щоб не була равнодушна к тим, хто больний СПІДом. Вот. И чтобы молодежь она, знала, что не переносит СПИД через кожу, через кашель, через воздушно-капельное. Вот. Но чтобы сама молодежь, которая не больна СПИДом, она не боялась тех, которые именно ну, заболели ВИЧ. СПІДом. Більшість сучасної молоді веде неправильний спосіб життя, вважають організатори та учасники спалаху. Хлопці та дівчата не уявляють, до яких наслідків призводить вживання алкоголю та наркотиків. Проблема СНІДу є однією з найактуальніших для українців. Такою вона і залишатиметься найближчим часом, кажуть віруючі, якщо вчасно не пробудити у молоді відповідальність за свої вчинки, не показати, що життя чудове і без наркотиків.